у тапочках і без документів. Пацієнтів та працівників лікарні швидкої медичної допомоги на Фастівській евакуювали через інформацію про замінування. Близько 13-ї години понеділка на спецлінію 102 зателефонував анонім і повідомив, що через 20 хвилин станеться вибух. Поки оперативні служби та кінологи шукали вибухівку, хворі декілька годин простояли на вулиці. Обід і нам сказали швидко на вихід. Евакуація, бо то, що замінірували лікарню. Показалося спочатку, що це учені, але оказалося, що ні. Ой, то все лишили, що ні. Гроші брали, телефони, а то все так. Всі дружно позбиралися, і хто як міг, і спускався вниз, хто ліфтом, хто як. Все відділення з 1 до 9. Не пускають нікого назад, нічого. Поки у лікарні тривала евакуація пацієнтів, відвідувачів та персоналу, поліція з'ясувала, що повідомлення від аноніма було з таксофону, розташованого неподалік на вулиці Фастівській. Зараз працюють кінологи, вибухотехніки. Плюс відділи поліції працюють, ГУНП. Працюємо. Старша медсестра хірургічного відділення каже, увесь персонал знає, як діяти у таких ситуаціях, адже раніше у лікарні проводили подібні навчання. Ми подали дані на прийомний покій, скільки знаходиться хворих у нас у відділенні. Хворі ми евакуювали, взяли з собою. От сестри, санітарочки позабрали всіх хворих, всі вийшли на вихід, от сидимо, чекаємо. З відділення, у якому працює медсестра, евакуювали 38 пацієнтів, ще троє залишились у лікарні. Дуже важкі хворі, які при кровотечі, з кровотечами, ми, звичайно, ми не візьмемо їх на руки, ми не можемо їх евакувати. За декілька годин правоохоронці встановили особу ймовірного заявника, з'ясували, що вибухівки немає, тому роботу медичного закладу відразу відновили. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження чоловіку, який раніше вже був судимий за аналогічні жарти. Йому загрожує від 2 до 7 років. Мар'яна Боднарюк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.